Аллилуйя. Аллилуйя. Chrystus, ставши z mертвых, больше не помирает. Śmierć уже не має над им влади. Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Христос воскрес! Вітаю вас на святої мши. Нехай ласка Божия, воскресла Збавителя, эти промни Божьей любови передаются нам, а праз нас, нашим сім'ям, всьому нашому народу. Дякуємо доброму Богу за цей період і в чеканні, ось у четвер, великая урочистость, Христовое взнесение на небо. І Єсус, який закликає: «Я йду до Отця подрихтувати вам місце Боже». Ще ми не були народжені, не жили, а Збавитель уже всім своїм вірним до кінця світу рихтує місце в Володарстві Небесному. Молим Бога, щоб всі люди зрозуміли це завдання і звернулися до Бога менавіта у віри, любові і покори. Перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру початку цього тижня. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердний Боже, зроби-ка в нашем щоденном житті виявлявся плен ласки, якою Ти нас наделив в великодних таємницях. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читание книги Деяў апостолаў. Калі мы адплылі з Траады, прыбылі проста ў Саматракі, а на другі дзень Неапаль і адтуль Філіпы, рымскую калонію, галоўны горад у той частцы Македоніі. У гэтым горадзе мы прабылі некалькі дзён. У суботні дзень выйшлі за браму да ракі, дзе звычайна адбывалася малітва. Сеўшы, мы размаўлялі з жанчынамі, якія сабраліся. І адна жанчына па імені Лідія,
гандлярка пурпуром з городу Тиятира, якая пакланялася Богу, таксама слухала. Пан адкрыў яе сэрца, каб яна зважала на словы Паўла. Калі ж яна хрысцілася, і дом яе папрасіла, кажучы: «Калі лічыце, што я верная Пану, увайдзіце ў дом мой і заставайцеся». І прымусіла нас. Гэта слово Божае. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Спявайце Пану новую песню, хвала Яму на сходзе святых. Няхай радуецца Ізраіль у тым, хто яго стварыў. Сыны Сіёну няхай цешацца ў сваім валадары. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Няхай праслаўляюць імя ягонае ў танцы, няхай зайграюць яму на бубні і арфе, бо Пан любіць свой народ, пакорных карануе збаўленнем. Спявайце Пану, бо народ свой любіць. Няхай усклікаюць святыя ў славе, няхай радуюцца на ложах сваіх, пахвалы Богу на іх вуснах. Гэтая хвала для ўсіх ягоных святых. Спявайце Пану, бо народ свой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух правди буде свідчить про мене, і ви так само будете свідчить. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Коли прийде сутішальник, якого я пошлю вам від Отця, Дух правди, який від Отця походить, і Он буде свідчить про мене. Але і ви так само будете свідчити, бо ви від початку со мною. Я сказав вам гета, щоб ви не зневірилися. Будуть виганяти вас з синагогів. Але приходить година, коли кожний, хто буде вас забивати, буде думати, що гетим служить Богу. Будуть так робити, бо не познали ні Отця, ні мене. Але я сказав вам про гета, щоб ви, коли прийде їх година, вспомнили, що я сказав вам про їх. Гета слова Пана. Нехай слово Євангелія знімуть гріхи. Христос воскрес. Шановні я, майові дні набоженстви, які вкрапляються в цей великодний період шануванням Найсвятейшої Панни Марії, яка з'являється дорогою до Єсуса. Праз Марію до Єсуса. Бо вона перша, яка виказує Отцу Небесному праз Архангела Габріеля: «Я слуга моєго Бога». Вона перша, яка увірувала в Слово Божє Ісуса Христа і приймає в своє серце.
І яна, якая йшла на протягу всього земного життя за Єсусом. І ми так само приймаємо святую комунію Єсуса в найсвятейшому сакраменті. Ми так само вірою намагаємося, накольки магчимо, щоб ми сугучно з волею Божою проживали кожний день, як Марія. І намагаємося, щоб так само гімн вдячності прославляє душа моя Пана, гімн Марії, Магніфікат, щоб ми так само вдячністю, молитвами і добрими вчинками славили Бога. І тому тут ми відчуваємо ось цю Марійну допомогу, щоб ми далі, бо бачимо перед нами свято Вознесення Господнє, далі з послання Духа Святого, а Марія зостається з нами. Вона мачі Костьола. Вона наша опікунка і берегиня, яка надалей триває з нами і веде нас до Єсуса. Тому ми маємо множество молитв до Богородиці. Це вельми правильно. Бо вона наша мать, і ми становимо духовну сім'ю діти Марії. Не сім'я. І наша мать, яка заступається, наставляє, вона магістра. Дякуючи ось цим марійним розважанням в мої місяці травні, ми відчуваємо, що Великдень, Великодний, радісний період, то він триває і надалі на протягу года, дякуючи Марії. Бо вона завжди нас керує до Єсуса, Єсуса живого, Сина Божого, так як чуємо і сьогодні, то Єсус подрихтовує для нас дорогу до збавлення небесного. Але Єсус покидає нам сьогодні в Євангелії, як чуємо, будуть вас вичисняти з синагогів. Бачите, якось раптом люди становляться антиполе. Всі разом якби збиралися, молилися, і тут раптом уже не. Виганять будуть вас з синагогів. Чому? По-перше, вспомніть, як Єсус, який прийшов в синагогу з своїми апостолами, слухав равіна, і коли подали йому такий скруток, бо у них скруток такий читають, Біблії, Святого Писання, пророцтва, Єсус прочитав, то сьогодні сповнилися слова, які ви бачите. І що народ, як поступив з Єсусом? Вони його вичиснули з синагоги, вигнали. Єсус повторив пророцтво, написане, що надійшов час, Месія єсть. Дух Божий намастив мене. Людям не сподобалося. Бо ми чекаємо. Ми чекаємо невідомо в якій хвале, в яких силах, в якій славі. На весь мир придет. А тут прийшов, а що він же ж серед нас
тут його родичі всі. Хто він такий? І уявіть собі, так само той момент, коли Ян Хреститель хрестив над Йорданом. І в тим натовпі людей стояв Єсус. Коли Єсус підійшов до його, Єсус не прийшов до його раненько, там, чи коли нікого нема, мол, то спеціально для цього. Ні. Єсус стояв серед людей, натовп, щоб прийняти хрест. Слухав казань Яна Хрестителя. І всі люди, може, не раз так, і ще тут молодий чоловік теж йде до хресту. Хтось, може, обійшов його, хтось штовхнув. Єсус підходить. Ми чекаємо десь за святом, невідомо якого пришестя, а він серед нас. І коли Єсус підійшов до Хрестителя, відкрилися небеса, Дух Святий, голос Отца Небесного, ось вам Троїця, ось вам цей знак. І тут ми в житті нашому якби чекаємо невідомо яких подіїв, а я не тут, я не в нас. Ми закранаємося, ми в їх знаходимося. І це треба зробити. Ми привикли далекое десь там небо. Где? Где тое небо? Поза космосом. Где? Небо – это дух. Небо – это досконалость. Небо – это святость и чистиня. И молиться, Боже, выслухай здесь там, и Он нам. І Он, як сказати, дихає нам. Треба, як Петр апостол отказав Єсусу, ти любиш мене. Пане, ти все ведаєш, ти все ведаєш. Тобто поняв, дійшло, то що тут говорить? Єсу, ти все ведаєш. Ось з цієї кропки розпочинається інша молитва, віра, християнська хода, дії, бо ми безупинно відчуваємо присутність Божого Духа. Натхнення Духа Святого, ласку Божу. І тому Збавитель каже, вас так само будуть виганяти з свого осероддя, синагогів, святилищ, робот, служб і так далі. Переслідувати будуть. Бо ви не гетого духу. Світ має свій дух. Далекий від Бога. Просякнутий духом злого, який йде повністю на обман. І тут закликає Збавитель, я вам сказав, щоб коли прийде той момент, ви вспомнили. Але я сказав вам про це, щоб ви, коли прийде їх година, вспомнили, то я сказав вам про їх. Правда. Ось в чим Збавитель менавіта перемагає і освячає любов'ю, пробаченням, добриною. І нехай знов таки втікаємо до Богородиці, Матері Божия, допоможи нам витривати ось в этой аури Божої,
Бо ми, як сказати, намоченные, мочаные в этом свете, прозябнутые, промокшие, прощакнутые и так далее, этим светом, Його Духом. Боже, допоможи нам Твой Дух, щоб нас пронизував, освячав, очищав і вдосконалював. Так що, шановні, ви це розумієте життям, то віра – це вельми серйозна річ. Це, справді, дар неба. Бо віра – це другая ступень життя чоловіка. Так, но не приступка, а ступень, подіум, стан духовний, де чоловік, справді, живучи в цьому світі, а душою, волею, Богом. Тільки так. І тоді зовсім інакше розпочинається і життя, і суодносини в сім'ї, серед людей, сусідів, всюди. І як язичники, що в перших століттях, видно, це християни, бо вони друг друга люблять і пробачають всім. По этим познаем, что вы Христовые последовники. По чем познавали христианов? По терпеливости, любови и пробачению. Тому мы маем далі, что молитва без учинков мертвая. Бо если нема добрых учинков, молитва, як то є зерня, навіть мех зерня, але не в землі, а десь в кладовці, не проростає. Молитва много, цілий мішок, а паростків нема. Бо нема тої глеби землі, учинків. Просто люди, я ж молюся, а Христос каже, учинки ідуть перед вами, нехай. Тому, Маті Божая, знову звертаємося до Тебе, бо Ти не тільки виказала фіат, послухняність Богу, але Твоє все життя було служення Богу, учинки. Все, що треба було, виконувала, бо я слуга моєго Бога. Нехай же і нас, Богородиця, має в своїй опеці і весь наш народ. Амин. Молимся. Пан любить свой народ, кому с довером узнесем до Его наши покорные молитвы. Молимся за пастора костела, каб пан Бог падтрымліваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Молимся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары пазналі Бога і жылі ў хрысціянскай любові. Цябе просім. Молимся за неахрышчаных людзей, каб пан Бог адкрыў іх сэрцы на дар веры. Цябе просім. Молимся за людей у цяжкім жыццёвым становішчы, каб яны не страцілі веру. Цябе просім. Молимся за нас саміх, каб дух праўды, які ад Айца паходзіць, дапамагаў нам сведчыць пра Хрыста. Цябе просім. Добрый Боже, прими наши просьбы и подтримливай нас Твоей лаской. Праз Христа, Пана нашого.
дякуємо його Тобі, як він став для нас. Благослови. Дякую за добре. І праця як повна. Прийми нас, Господи, які стоїмо перед Тобою. Молитесь, Святий, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бога Отець Усемогутний, а їх на прославлення і хвалу Дня Своего, а так само на користь нам. Пане наш Боже, прийми, просим, дари святкуючого костьола, якому Ти подарував великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья на небе. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами, гору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми Тебе, Боже, завсюди славили, а особливо в этот час больш урочисто обвящали Твою хвалу, коли Христос був охерований, як наша Пасха. Раз Його сини святла народжаються для вічного життя, а для вірників отчиняются брамы володарства небесного. И Он своею смертью перемог нашу смерть, а Его воскресение стало задатком нашего воскрешения. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом з усіми святими співають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Осанна навиш, благослови, хто приходить. Славлю Господи, ім'я Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти эти дары красою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и роздавав своим учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знову Тебе подяку складаючи,
подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго все, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Памінаючи смерць і воскресення Твайго Сина, ахвяруєм Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, што зрабіў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святый сабраў у адно. Памятай, Божа, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, дасканал яго ў любові, разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі в надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужылі удзел в жыцці вечным, в єднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апостолами, святымі Симоном апостолом і Аленою, слугою Божим Эдвардом Вайніловичем, святымі Беларусі і всімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойця Всемогут, єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Айцу Небесному, як нас навучив Єсус Христос, Ойча наш. Прийди, володарство Твое, воля Твоя, як у небе, так и хлеба наша, дай нам, и отпусти нам провины, как и мы отпускаем. Не уводь нас. Просим Тебе, Божа, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Беларусі. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і пришестя Збавце нашага Єсуса Христа, по Твоє. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, проси.
не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Спакой Божий, няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам всем. Поранку Божий. Гэта ягнец Божий, вось той, які бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, прийшов до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена. Цела Христа няхай захавае нас на жыццё вечнае. Кроў Христа няхай захавае нас на жыццё вечнае. Прийшов Єсус і став посеред учнів своїх, і сказав їм: «Спокой вам, алілуя!»
Молимся. Пане наш Божа, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти одновив сакраментами вічного життя, і приведі його до хвалебного воскрешення. Раз Христа Пана нашого. Нехай буде похвалений. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Ojca z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Świętaja Maryja, Świętaja Bogorodzica, módl się za nas. Maci Kościoła, Maci łaski Bożej, módl się za nas. Maci bezzahanная, Maci nieporuszная, módl się za nas. Maci najcudowniejsza, Maci dobrej rady, módl się za nas. Panna najmudrejsza, Panna chwalygodna, módl się za nas. Panna łaskawa, Panna wierna, módl się za nas.
Причина нашей радости, святыня духовная, молися за нас. Ружа мистичная, вежа Давидова, молися за нас. Ковчег заповету, брама небесная, молися за нас. Притулок грешных, сутешальница засмученных, молися за нас. Королева патриархов, королева пророков, молися за нас. Королева веровызнавцев, королева паннов, молися за нас. Королева в небо взятая, королева ружанца святого, молися за нас. Королева Беларуси, королева всего свету, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, вислухай нас, Пане. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся. Просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тривалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии. Май ласку визволить нас от теперешня смутку
и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Отче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближнім, то виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитві і сакраментах, він заставався вірним мужам і батькам сім'ї, державним діячам і будівником святиняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнанняв, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був айцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках, чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якою зношу до Тебе з надією, то в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амінь. Святий Архангеле Михайле, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей. Заховывай в нас справу Твоей милосердности, каб мы неспинно згадуючи таямницу нашего збавлення, достойлися тримать яє плен. Праз Христа Пана нашого.
неділю. Дякую вам за уділ на баженстві, початку тижня. Нехай добрий Бог благословить весь тиждень перед нами, нам, нашим сім'ям, нашому народу. Шановні, ми будемо сьогодні-завтра, ці дні, підсохне трава, будемо косити, а вас просить пані Регіна, каля дороги крижової, якщо які там поприбирати чуть-чуть, по чеканні на митрополита. І, напевно, я так само покажу, пройдемо хоч кришечку дорогу крижовою з їм після набоженства, бо треба внизу, щоб були підписані, так як стації. Перша стація – Пілат осуджає Ісуса на смерть. І так далі. На тих стаціях у нас нема. І тому треба буде робити таблички так само з каменю, мрамора, і треба буде вставляти так само. А значить, з часом колись будемо освячати. Так само попросимо біскупа, бо ведаю, що освячав святар, але дорогу крижовою треба, щоб вона промовляла так, як кожна дорога крижова, надписи. Тому просто ми з біскупом поглядимо, і треба, завтра, післязавтра, до суботи, щоб ми прибрали там біля дороги крижової. Доброго дня вам! Христос воскрес! Дай Боже! Чекання на неділю.